Найближчим часом технології віртуальної та доповненої реальності стануть повноцінним освітнім інструментом поряд із підручниками, адже для сучасного покоління школярів цей формат є найбільш цікавим та зрозумілим. Більш ефективно можна вивчати географію, історію, хімію, фізику, біологію, астрономію, образотворче мистецтво та природознавство. Шоломи віртуальної реальності – це лише половина справи для організації якісного освітнього процесу. Важливим елементом також є контент, що використовують разом із цими пристроями. Навчальний контент можна розділити на три типи – відео 360, платформи та майданчики, інтерактивні програми. За допомогою технології віртуальної реальності можна побачити майже все, від будови клітин або атомної структури речовин, до руху планет Сонячної системи.